Вітаємо з України. Новини на відкритому. У студії для вас працює Валерія Майна. 30-й день героїчного спротиву українців. Наші захисники тримають оборону на східному, південно-східному та північно-східному напрямках і не допускають прориву противника. Про головне на цю годину дивіться далі. На Дніпропетровщині ніч видалася тривожною, кажуть у штабі оборони області. Ворожа армія, що дислокується у Херсонській області, обстріляла з градів Зеленодольську територіальну громаду. Але, за інформацією міського голови, серед цивільних постраждалих немає. Зазнала ракетних ударів і військова частина на околиці Дніпра. Будівлі на її території були серйозно пошкоджені. Через повітряну атаку до військової частини направили 3 відділення пожежно-рятувальних підрозділів. На місці досі працюють слідчі, кінологи, вибухотехніки, представники силових та військових відомств. Вони збирають докази російської агресії. Внаслідок ракетних ударів виникло 2 осередка пожежі, загальна площа якої сягала 1000 квадратних метрів. На даний час роботи по розбору конструкцій та пошуку людей проводяться. Що саме це були за ракети, інформація ще з'ясовується. За фактом посягання на територіальну цілісність та недоторканність України, що призвело до тяжких наслідків, обласна прокуратура розпочала кримінальне провадження. Інформація про загиблих та постраждалих через ракетний обстріл встановлюється. Ситуація в інших громадах Дніпропетровщини спокійна і стабільна. Все під контролем і в Синельниковому. Місто забезпечене усім необхідним, повідомив під час брифінгу міський голова Дмитро Зражевський. Продукти у магазинах є. Державні установи та комунальні підприємства працюють, зарплату виплачують. Містом курсує громадський транспорт, здійснюються також приміські перевезення, зокрема й електричками. Школярі навчаються дистанційно, опікуються у громаді і переселенцями. У нас немала кількість переселенців, яка кожного дня прибуває. Є значна частина, яка залишається в нашому місті. Вони на сьогодні забезпечені всім необхідним. Ми їх і одягаємо, і годуємо. Хто хоче, допомагаємо далі пересуватися, як залізничним транспортом, так власним транспортом, так і автомобілем. Медзаклади Дніпропетровщини продовжують працювати і надавати необхідну допомогу в умовах воєнного стану в країні. Про це на брифінгу сьогодні повідомила заступниця директора департаменту охорони здоров'я Тетяна Квітницька. Пацієнти без декларації без проблем отримуватимуть допомогу в амбулаторії за місцем проживання. Працює й програма «Доступні ліки». Медзаклади забезпечені необхідними засобами індивідуального захисту, медикаментами та необхідним обладнанням. Все завдяки гуманітарній підтримці, в тому числі і з інших країн. Також незабаром деякі лікарні області отримають старлінки і перейдуть на швидкісний інтернет. Наразі Дніпропетровщина не тільки транспортний та гуманітарний хаб, але й медичний. Тому за потребою медзаклади області готові працювати на фронті екстреної допомоги постраждалим. Наразі більшість закладів відновила планові операції. Ми маємо наказ Міністерства охорони здоров'я, в якому чітко визначено, яким чином ми можемо поновлювати планові втручання. Для багатопрофільних лікарень ми маємо критерії по відсотку заповненості терапевтичних та хірургічних ліжок. Якщо ми будемо і в закладі дотримуються ці критерії і нема перезавантаженості хірургічних ліжок більш ніж на 50%, терапевтичних більш ніж на 75%, то такий лікувальний заклад може розпочинати якісь планові втручання, але ж чітко відстежувати потребу в наданні екстреної медичної допомоги. 60-годинний робочий тиждень та відсутність вихідних. В Україні набув чинності закон про роботу під час воєнного стану. Відповідно до новацій збільшується тривалість робочого дня – з 8 до 12 годин. Час його початку і закінчення визначає роботодавець, а військове командування може навіть встановлювати 6-денний робочий тиждень. Вихідних на державні свята зараз не буде. Ба більше, залучати працівників до роботи дозволяється і у вікенд. –
Жорсткіші умови праці матимуть працівники об'єктів критичної інфраструктури. Вони не зможуть звільнитися за власним бажанням, а роботодавець може відмовити їм у відпустці, за виключенням декретної. Крім того, жінок дозволяється залучати до важких, шкідливих, небезпечних та підземних робіт. Щодо зарплатні, то роботодавець не несе відповідальність за невиплату у регіонах, де ведуться бойові дії. 2000 кожному переселенцю, 6,5 тисяч бізнесу за працевлаштування. Відсьогодні почала діяти державна програма підтримки українців, які вимушено покинули свої домівки через російське вторгнення. Виплати можна отримати через дію на картку в банку. Заявку вже можна подавати. Також переселенцям виплачуватимуть 3 тисячі гривень на кожну дитину, незалежно від віку. Крім того, уряд частково компенсуватиме витрати на зарплату тим роботодавцям, які беруть на роботу людей із постраждалих регіонів. 6500 гривень за кожного найманого працівника. Відшкодування отримуватимуть й родини, які безкоштовно прихистили у себе переселенців. 450 гривень на місяць за кожну людину. Ліки, перев'язувальний матеріал, милиці, візки. Загалом 3 тонни гуманітарки з Німеччини прибули до Дніпра. Усе на потреби ескулапів, які рятують поранених захисників. Медики кажуть, така допомога під час війни вкрай необхідна. Усе це пришвидшить одужання бійців. Це перший гуманітарний вантаж, який організувала українсько-німецька спілка ортопедів-травматологів. А дісталася партія України завдяки благодійному фонду «Майбутнє». Проте, як Україна об'єдналася заради миру і заради миру об'єднує світ у наступному сюжеті. Ця фура подолала кілька тисяч кілометрів від німецького Штутгарта до українського Дніпра. У ній важливий вантаж – ліки, інвентар та обладнання для надання допомоги пораненим бійцям. У дорозі автівка провела 4 доби. Водій Максим підхопив вантаж вже в Україні. Каже, їхав чимдуж, без відпочинку. Летів прямо, даби доставити вантаж пошвидше. Наближаємо нашу країну до перемоги. Що слава Україні! Допомога від українсько-німецької спілки ортопедів-травматологів. Її очільник – академік Національної академії наук України Олександр Лоскутов розповідає, колеги з Німеччини не чекали, поки українці звернуться за підтримкою. Руку простягли першими. До збору гуманітарки долучилися німецькі лікарні, шпиталі, аптеки і навіть страхові компанії. Важко пораненим з травмами кінцівок. Це і дуже важливий і потрібний для нас перев'язковий матеріал, апарати з зовнішньої фіксації, різних модифікацій і різних конструкцій. Окрім цього, ми отримали різноманітні системи для проведення остеосинтезу кісток. А ще у 3-тонному вантажі – візки, милиці, хірургічні набори, загалом більш ніж 1000 найменувань. Передусім допомогу отримають медзаклади, що приймають поранених захисників з передової і повертають їм радість руху, зазначають у спілці. Кожна із них – це один чоловік. Или один сегмент, или ну, это нога, рука, бедро и так далее. И вот они, видите, они все разных размеров, разных форм. То есть это тысячи конечностей, другими словами, тысячи переломов. Аби гуманітарка дісталася Дніпра якнайшвидше, допоміг благодійний фонд «Майбутнє» Сергія Касьянова. Він взяв на себе всі логістичні процеси. Транспорт, митні процедури, доставка, водії. На сьогоднішній день дуже багато людей, які в Україні, в Європі хочуть допомогти нам. Ми на сьогоднішній день знаходимося в контакті із посольством України в Швейцарії, з консульством в Мілані, з іншими тим установами, і ми допомагаємо доставляти гуманітарні грузи сюди в Україну, саме в місто Дніпро. Так кожен на своєму місці, попри труднощі, продовжує працювати задля підтримки економіки регіону та держави. Поки Збройні Сили боронять країну, на передовій українці тримають позиції в тилу. Це приклад соціально відповідального бізнесу, який в тяжку хвилину для країни забезпечує економічний тил. Я хочу подякувати за підтримку не тільки стосовно гуманітарних грузів, які доставляються зараз в Україну, а й за підтримку наших Збройних сил України, Національної гвардії та територіальної оборони.
Доки уряд Німеччини тільки має намір передати Україні 2000 гранатометів для допомоги у спротиві російській агресії, німецькі ескулапи не вагаються і розгорнули гуманітарний фронт. Уже вантажать чергову фуру за маршрутом Штутгарт-Дніпро. Валентина Максимович, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Час допомагати. Це історія про вітчизняного виробника одягу, який ще кілька тижнів тому успішно продавав колекції в різних куточках України і світу. А зараз, попри призупинку виробництва нового асортименту, з кожного продажу віддає половину зароблених коштів українській армії. Дніпровський бренд, якому вже неодноразово дякували на фронті, та до чого тут українські гуси, Ольга Величко розповість. Зелені у нас дуже хороші на літо, 990, вони коштують, тут дуже якісний льон і ось такі. Щомісяць тому ці сукні шили до літнього сезону. З принтом чи однотонні, ляні чи з бавовни – на будь-який смак. Проте новій колекції у світ моди вийти не судилося. Плани змінила війна. Пані Ольга знайомить із їх сімейним бізнесом, який працює з брендом «Гусак Мейд». Трикотажні костюми, худі, футболки, кардигани. Є ще трошки брюк, які різні. Ось брюки палацо з штапельні, з дуже якісного штапеля. До цих чорних вони залишились у розмірі М і одне. Є така, зараз я... Піду, така ковтиночка, яку можна носити. Це теж дуже цікаво, виходить комплект. Це можна. Ну, і такі, таких кольорів, теж палаццо, брюки. Ці речі далеко не весь асортимент бренду. Однак з першого дня війни Росії в Україні виробництво одягу довелося призупинити. І з того ж моменту «Гусак Мейд» вирішив допомагати армії. На більшості речей, що залишились, знизили ціну. А половину грошей від продажу переводять армії. 50% від продаж – це прибутку нам нема. Але ж ми все це... купували, все робили ще в мирні часи, тому ми не будемо рахуватися з грішми. Український виробник одягу на ринку з 2015 року. Дизайн, розробку та пошив кожної спідниці чи футболки – це справа рук доньки Ольги Наталі. Гусаки на бірках – також її авторства. Родзинки дизайнерки, лаванда, гори чи родинне дерево на одягу вручну теж малює Наталя. Є один такий блакитний, він великий такий. Дуже. Його можна навіть, якщо невеличкого зросту, то можна як сукню носити. Наталя була вимушена виїхати за кордон. Зараз вона в Італії. Проте й звідти не припиняє створювати нові ідеї для свого бренду. Все, що відбувається, цей жах, який відбувається зараз, це буде поштовхом для українців змінити їх життя і зробити щось краще. І, до речі, зараз у виробництві футболки з українськими принтами, з українською тематикою, дуже якісної бавовни і, звичайно, розписані власноруч. Мати Наталі розповідає, за місяць війни замовлень небагато, але й кільком клієнтам завжди раді. Замовили футболки, яких тут я вам не можу показати, бо вони вже були виготовлені в Італії дизайнером нашого бренду, Наталкою. І вони з такою символікою українською, там соняшник у кольорах українського прапора. Кожна футболка коштує 30 євро. То ось ми, тобто 30 євро, якщо все це буде, то ми вже можемо віддати. І худі в Америку хочуть, тут ще ми виясняємо шляхи, як це можна переслати. А ще «Гусак Мейд» зігрів наших хлопців. Бренд шиє й шапки. Уже передали на фронт декілька десятків. І ми цьому дуже раділи, що хоч щось їм згодилось, як згодилися наші бананки, які
просто знаходкою були, бо їм треба було, щоб на поясі було, і щоб можна було легко діставати туди, туди турнікет кладуть, і всяке те, що саме коли наші воїни йдуть на завдання. Підтримати вітчизняного виробника, а головне – допомогти нашим захисникам. Можете й ви. На сторінках у соцмережі бренду обирайте свого гусачка. Разом з вами тримають тил Ольга Величко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Майже 200 родин переселенців щодня приймає Центр допомоги жінкам та дітям у Дніпрі. Кожен, кого війна змусила покинути свої домівки, отримує в центрі гуманітарний набір. Там ковдра, подушка, постіль, засоби гігієни та харчі. Але щоб вчасно забезпечувати людей усім необхідним, центр потребує підтримки. Є потреба у великих пакетах та торбинах, дитячих візочках, іграшках і воді. Звертаюсь до всіх, хто може допомогти і допомагає, з проханням не зупинятись. Якщо ви хочете до нас приєднатись, будь ласка, приходьте з понеділка з 10 ранку. Ми будемо реєструвати волонтерів, є певна перевірка, це нормально у військовий час. Якщо ви маєте ресурси, якщо ви хочете ці ресурси передати людям, приходьте. У нас немає складів, у нас тільки видача. В день це на сьогодні, це близько 600 осіб, це приблизно 190 родин в день. Вони планували облаштувати навесні дитячий майданчик, та війна внесла корективи. У Дніпрі люди, для яких столярна справа була хобі, тепер в майже промислових масштабах виготовляють ліжка для захисників. Уже зробили до 150 спальних місць. Головні вимоги – міцність та практичність. Процес виробництва бачила наша Анастасія Вільхова. Коли почалася війна, Володимир записався до тероборони. Декілька днів допомагав рити окопи та возив туди, де необхідно. Та потім, каже чоловік, волонтерської допомоги стало так багато, що почав замислюватися, що ще може зробити, аби бути максимально корисним. У мене так сложилось, що одну із ночей я провів в теробороні, в убежище, да, і, грубо говоря, там спав на голому полу. І після цього мені прийшла ідея в голову, що, мабуть, було б неплохо, якщо б для воєнних, и не только для военных, и для беженцев, которые в Днепр, да, большое количество приезжает, сделать какие-то, пусть самые простые спальные места, чтобы люди могли нормально, ну, условно, комфортно отдохнуть. Потім – перше двоярусне ліжко. На нього пішов майже день. Конструкцію передали волонтерам, а коли від тих пішли замовлення на десятки спальних місць, зрозуміли – самотужки не впораються. Треба налагоджувати невелике виробництво. Так хлопці вийшли на деревообробне підприємство. Ті майже за безцінок погодилися обробляти сировину. От хлопці-волонтери нам привозять отаку от доску, ну це не одна вона, їх там багато. Ми її стругаємо на фуганку, потім на рейсмосі в розмір вгонимо її, і на циркулярки потім її випускаємо в розмір, з яких хлопці потім роблять ліжка. Щодня Віталій із колегами обробляє до півтора куба деревини. На швидку руку зроблено, вже готові розміри, які хлопці заказують. Таку продукцію ми їм видаємо. Потім оброблена деревина потрапляє в майстерню до Сергія. У власному дворі чоловіка 10 брусів та плита з дерев'яної стружки перетворюються на одне спальне місце. Аби заощадити простір, ліжка у два яруси. Коли ми це задумали, я для себе сформулював задачу таким чином. Воно має бути недороге, міцне і технологічне. Хлопці, які нормальні такі дядьки, на другому поверсі без проблем. Працює чоловік не один. П'ятеро людей за день, 50 спальних місць, без великого напруження. Я так собі міркую, що може десь до 100 можна робити за день. Аби погода, бо ми працюємо на вулиці. От зараз такого цеху прям нема. Робочих рук вистачає, та проблемою залишається нестача матеріалів. Я хочу обратитися тим, хто торгує лісом на цей момент. Пожалуйста, якщо є така можливість, допоможіть нам. Якщо у нас в місті кожен, хто торгує лісом, дасть там пол куба або куб лісу будівельного, ми закроємо повністю потребності, які у нас є в цьому. Це що стосується лісу. Також, якщо ви торгуєте ОСБ-плітами, я не говорю про те, що може бути віддати там за безцінок, але хоча б договоритися на яких-то, можливо, ви готові віддати там по собі стоїмості.
Замовлення на ліжка надходять щодня. Наразі хлопці забезпечують спальними місцями як тероборони, так і збройні сили. Якщо бажаєте долучитися, звертайтесь за номером, який бачите на екрані. 097-188-36-23. Анастасія Вільхова, Максим Мічеряков, Open News, телеканал «Відкритий». Втім, поки одні усім, чим можуть, допомагають нашому війську, інші наживаються на війні. Поліціянти Кривого Рогу затримали місцевого жителя, який ошукав зо два десятки людей на 80 тисяч гривень. Зловмисником виявився 23-річний чоловік. Він розміщував у месенджерах оголошення про продаж ліків, бронежилетів та іншої військової амуніції. Основною умовою була передоплата – 2-3 тисячі гривень. Отримавши гроші, зникав з радарів замовників, звісно, не відправивши товар. При обшуках поліціянти вилучили у криворожанина мобільні телефони та банківські картки. Наразі відкрито кримінальне провадження про шахрайство. Во время війни, начало війни, почав займатися продажею бронежилетів, амуніції і медикаментів. Брав з людей предоплату, документи і бронежилети, і лікарства, не відправляв. Деньги оставляв собі. Голодна смерть. Російське вторгнення в Україну стало трагедією не лише для людей, а й тварин. Українські зоопарки на межі катастрофи. Тварини гинуть мало не щодня. І не лише від обстрілів, а й від голоду та холоду. Яка ситуація в найбільших зоопарках країни та чим можна допомогти? Дивіться далі. Зоопарки – не військові об'єкти. Проте з перших днів російського вторгнення вони неодноразово ставали мішенню для обстрілів окупантами. 27 лютого війна своїми закривавленими руками доторкнулася і до Миколаївського зоопарку. Перший снаряд впав поблизу вольєрів з тиграми та білими ведмедями. А в ніч з 11 на 12 березня авіабомби поцілили у вольєри із птахами. У нас великі вистріли були, взриви. У нас ночью, у нас же ночью зоопарк сейчас не освещен, а у нас пострадали олени. Но они, видно, бились решеткой, у них были разбиты морды. У нас падают ракеты, у нас каждый вечер звучит воздушная тревога, у нас сирены, мы под обстрелами, у нас бомбят наш город, разрушены дома в городе. На территорию зоопарка упали уже 4 ракеты. Ці ракети так і залишаться на території зоопарку, каже Володимир Топчий. Давайте ми заберемо їх, вони з алюмінія на металолом. Я кажу, ні, це документи і місце в музеї. Ми будемо це показувати. У нас вже ціла колекція ракет російських. Це документи. Екопарк Фельдмана, що під Харковом, з першого дня війни теж під постійними обстрілами. Від ворожих куль тварини гинуть. Ті, що вціліли, втікають із розбомблених кліток. Ті, хто залишилися, ховаються від куль та снарядів. Поламані були дерева від розриву мін і зруйновані були вольєри з благородними оленями. 9 тварин загинуло від осколків, 20 тварин вийшло за межі вольєру. Вони знаходяться в екопаркі та в лісі біля екопарку. Звертаємось до мисливців. Будь ласка, не стріляйте цих тварин. Вони виживуть, звичайно, в лісі. Не можна їх вбивати. Не стріляйте, будьте людьми. До війни в Харківському екопарку жили понад 5 тисяч тварин. Зараз залишатися на місці їм небезпечно. Тому деяких з них евакуювали до власника – Олександра Фельдмана. Вони перебувають у нього вдома. Нам вдалося прорватися в парк. Ми спасли ще животних, витащили частину обезьян, молодого льва, привезли його, посадили прямо в машину, привезли його ко мені домой. Будемо сьогодні з ним місці отдыхати. Як тільки ми заїхали в екопарк, ми ще не встигли остановити машину, почали падати міни. У нас було 13 чоловік, ми бігали по парку, відкривали клітки, але міни все більше і більше падали, побили наші машини, ми єлі-єлі туди виїхали. К сожалению, больше не получилось. Хотели сегодня увезти минимум 40 животных. Найбільше дісталося Київському зоопарку 12 місяців. Увесь цей час він перебуває на лінії вогню. Регулярні бомбардування та обстріли, зруйнована інфраструктура, загиблі та покалічені тварини, постійний стрес, що вбиває не менше, ніж снаряди. Ті животні, які у нас, скажімо, морозоустойчиві і знаходяться во внешніх вольєрах, зараз умирають від голоду. Ті, хто екзоти, требують тепла, умирають від голоду і холоду. К сожалению, электричества нет, газа нет, дизель закончился.
они же выживают сейчас только благодаря тем нескольким людям, которые наши зоологи находятся там, не могли уехать и оставить их, занимаются с ними, раздают остатки от остатков. У зоопарку звірі гинуть від слабкості, холоду та страху. У зоопарках України тварини знаходяться на межі голодної смерті. Харчі закінчуються. У деяких звіринцях немає електроенергії та газу. Звичайно, нам потрібні кошти, але також нам потрібні різні крупи довготривалого зберігання, різні корма сухі, зернові, сіно, все, що не псується швидко. Ту допомогу, яку оказують немножко іноземні зоопарки, по більшій частині українці, воно доходить, але воно доходить в таких мінімальних об'ємах, що це просто відтягування кінця. До глибини душі, до сльоз трогають, коли приходить пожилий чоловік, яка-небудь пожила жінка, і явно вона не небольшого достатка, вона не багата, вона приносить пакет с морковкой, яблоками, и говорит, я купила, но я знаю, что вам это нужно, и оставляет у нас. Зоопарки тримаются завдяки допомозі волонтерів та місцевих жителів. Та підтримати звіринців може кожен українець. Треба придбати онлайн-квитки на офіційних сайтах. Це дозволить придбати корм для косуль, тигрів та єнотів, а ще проводити невідкладні ремонтні роботи. Дар'я Пшенична, Open News, телеканал «Відкритий». Легендарна Херсонська Чорнобаївка, де наші захисники раз за разом нищать окупантів, надихнула пекаря зі столиці створити новий сорт хліба – чорнобаївський. Рецепт розробив Андрій Пивовар, який вже давно готує смаколики для захисників. Коли чоловік показав у соцмережах свою новинку, українські господині почали вимагати рецепт. Та тісто-роб таємницю приготування хліба публічно не розкриває. Але каже, всі інгредієнти символічні. Чорнослив – це обгорілі орки, білий льон – іскри від української артилерії, мелений мускатний горіх – то порох. Якщо вам цікава рецептура чорнобаївського хліба, пишіть пекарю в соцмережі, надішле рецепт особисто. Відкриваючи серця разом з кордонами для українців, такий заголовок прикрасив першу шпальту найпопулярнішої газети Ірландії Irish Independent. Вперше у своїй історії це видання обрало для матеріалу не ірландську чи англійську мову, а саме українську. Статтю присвятили місяцю протистояння України повномасштабному вторгненню Росії. У матеріалі ірландські журналісти порівняли сьогоднішні події на нашій землі зі своєю історією. Ірландія також проходила через війну та її наслідки, тому зараз має прихистити українських біженців, наголошують у редакції. Згадується у статті і про Голодомор, який влаштував свого часу в Україні тоталітарний СРСР, а також про те, що ця влада, зрештою, програла. Цю статтю можна також прочитати на сайті газети. Браконьєрам бій. Мешканців Дніпропетровщини закликають не зривати, не продавати і не купувати первоцвіти. Це не лише шкодить екосистемі, це ще й злочин, кажуть в обласному департаменті екології та природних ресурсів. Бо перші весняні квіти занесені до Червоної книги. Браконьєрів штрафуватимуть на суму від 1700 до понад 3600 гривень. А ще доведеться компенсувати шкоду за кожну рослину, вирвану з цибулиною. А паралельно із захистом первоцвітів в області продовжується робота зі збільшення лісистості регіону та відновленню територій, які постраждали через пожежі. Торік співробітники чотирьох лісгоспів висадили більш як 1 300 000 сіянців різних порід на площі в 150 гектарів. Найбільш популярні в нашій області – звичайна та кримська сосна. Її садять на піщаному ґрунті. На більш родючих землях висаджують дуб, клени, гостролисті явори, а на схилах балок – невибагливу білу акацію. Загалом у планах на 2022 рік засадити саджанцями понад 400 гектарів. Створено вже лісів на площі, висаджено на площі 38-38 гектарів, висаджено 205 тисяч сіянців сосни, акації, крім того, висіяно 300 кілограм жолудя, дуба звичайного, та
216 кілограмів – це горіха чорного. Лісокультурна кампанія продовжується, поступово ми нарощуємо темпи створення лісових насаджень, тому що головне завдання наших лісівників, нашої області – це створення нових лісів і охорона від. Дорожнє полотно відновити, ями заасфальтувати. Тільки на у Дніпрі потеплішало, дорожники почали ямковий ремонт автошляхів. Про це повідомили у профільному департаменті Дніпровської міськради. Там зазначили, головне завдання – реконструювати магістралі і позбутися критичної та аварійної ямковості. Основна причина – збільшення вантажного трафіку. Зараз у Дніпрі працюють 4 дорожні бригади. Роботи заплановані в різних районах. Поки українські чоловіки захищають рідну землю, жінки в тилу зміцнюють їхній бойовий дух. Адже саме чарівній половині людства властива животворча сила Всесвіту. Панянки володіють магнетизмом, що притягує все гарне в житті – любов, успіх, багатство, здоров'я, талант. Про це у прес-центрі відкритого розповіла мах Наталія Ясинська. Щоб наблизити нашу перемогу, жінка звертається до Бога і пращурів з проханням допомогти захисникам та вберегти їх від біди. А ще робить обереги – ляльки-мотанки або вишиванки. Голос тоже имеет огромное значение, поэтому даже если мы молимся и обращаемся к силам, многие говорят, а ты хотя бы там про себя, да лучше вечером со свечой, грубо говоря, там перед иконой и вслух. И не «Отче наш», то, что необходимо, грубо говоря, знать и вот просто как каждый день, да, там читать, а вслух взять молитва слов и тоже вот, да, определенные молитви читати. Путін помер. Щоправда, не той, про якого всі подумали. Йдеться про 12-річного амурського тигра на прізвисько Путін, який помер у США під час медичної процедури. Він жив у Міннесотському зоопарку. Представники звіринцю кажуть, процедура була планова, але під час її проведення в самця стався серцевий напад. І попри зусилля ветеринарів та зоотехніків, врятувати тварину не вдалося. Тигра Путіна дуже шкода, але незважаючи на це, українці продовжують вірити, що його смерть стане пророчою і для Путіна кремлівського. Інформація наостанок. Нагадаємо, цими вихідними у ніч з 26 на 27 березня українці переходять на літній час. Стрілки годинника треба перевести на годину вперед. Наші воїни незламні. Вони героїчно тримають українські рубежі та б'ють російських окупантів. Це означає, Україна вистоїть за будь-яких умов. Разом ми переможемо. Все буде Україна!